Доброго дня, підписчики, гості каналу. Продовжуємо огляди кукурудзи та усіц. У нас то вибір невеликий, тільки що було матадо. А тут сорт Суріал ФАО 370. Також це сіяв я її своєю сіялкою велесовською. 4,5 штуки на метр. Весняна дісковка по сої. І приблизно 120-150 десь. То це так, без брехні. Карбоміду. Розчесав її тут град конкретно. Отак, в такому вся состоянні. Ну, друзі, качани. Фух, посіяно, опять же, не в сроки. Буде відео, буде ссылка на цей. Там, де я сіяв, подивитись. В описанні я оставлю. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, блін, збився. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 рядів, друзі. По гербіциду тут був Мілафорт і Бісулам. Ну, напевно, була мала доза, друзі. Що це воно у нас таке? Амброзія. Воно то невеличке. Ну, потомство воно дасть. І зерно, хто знає, чи буде попадати. Якщо, я думаю, качани, в принципі, на висоті метра півтора прикріплені. Якщо повище брати, то можна уникнути попадання бур'янів у комбайн. Друзі, стабільно одинаковий качан. Такого, як на матадо, немає геть і близько. Дуже гарний сорт. ФАО 370. Хто знає, як вона буде віддавати вологу, буду обов'язково слідкувати і вас держати в курсі. Дивіться, надзвичайно, просто надзвичайно схилилися качани. Майже кожен качан схилився на бік від ваги. Вуздечка коротенька. Друзі, це я приголомшений. Єдинний мінус, ну опять же ж, що вона дуже зелена зараз стоїть. Ну опять же ж посіяна в пізні сроки. І ФАО, друзі, 370. Як не крути. Ну, дивіться, я не знаю. Супер результат, супер. Друзі, просто супер. По сої, де сколка? Опять же ж, це ще раз доказує те, що соя як попередник просто фантастична. Вона, я вважаю, не те, що вона там від неї земля сильно чимось там збагачується азотом чи якимись іншими елементами. Я думаю, що вона просто робить структуру ґрунту хорошою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. 16, друзі, стабільно 16. На будь-який, яку візьми, ось який будь-який качан, весь качан виповнений. Я вважаю, що це налитий, дивіться, ну, я не знаю. Я коротше, я буду дуже слідкувати, пильно слідкувати за вологовіддачею даного сорту. Є тут недоработки, оце по гербіциду, ну, друзі, я приємно здивований, що я вам можу сказати. Я приємно здивований. Дивіться, кожен одинаковий.
Це, щоб ви розуміли, я зайшов, щоб не збрехати. І богу метрів 100 всередину. Друзі. 4 з плюсом тільки за те, що... Хоча, в принципі, сорт же ж не винуватий, що його пізно посіяли. Друзі, дивіться, яке. Ну, може, тут і дощі проходили, так сказати. Тоді, коли в нас їх не було. Ну, бункер покаже. Якщо нам пощастить, то приїдемо ми сюди і молотить. І безпосередньо дізнаємося врожайність. Дивіться, друзі, ну. Я здивований, це нічого не сказати. Дивіться. Просто бомба. Все, всім пока.